Всі бояться, що сюди не вернеться оцей довбаний мір російський. 28 травня мене заарештували і відвезли в Балаклійський слідчий ізолятор. На 5 допитах були катування. Рашисти, окупанти. Оце руський мір. Не можу я спокійно говорити про дружину, тому що завдяки їй я живий. Вона визволила мене. Я тут вже не один раз. Не спішіть, не спішіть. Не спішіть. Зараз підемо туди. Робити не важко, а шукати. Тому що дуже мало бажаючих, щоб поспілкуватись. Тому що всі бояться, що сюди не вернеться оцей довбаний мір російський. Уже більше 50 років. Фіксую всю історію. Спочатку знімав мирне життя оцих усіх в Балаклійському районі. Багато сел, і школу, оцього всього я знімав. Ось оце кінозал. На сцену, давай на сцену. Опа. Ось оце сцена наша. Як часто були? Тут постійно концерти знімалися, скільки тут вечорів, скільки випускних і скільки всього тут пройдено, зроблено. Про що ви балакаєте? Це село. Потім знімав у мене, такого я не знаю, чи хто робив, знімав дитинку з 1 по 11 клас. І коли вона закінчувала 11 клас, я їм кіно вручав. Ось ти в 1-му, 2-му, 3-му і так далі. 3 інтерв'ю в 1-му, 5-му і в 9-му, 10-му, хто хотів. І він отримував за це своє кіно. Декілька тисяч дітей, які обслужував Анатолій Борисович, у них таке мають. Друзі, такий вигляд зараз має будинок культури у Залимані. Сьогодні ми працюємо тут та знімаємо репортаж про Анатолія, який у 70 років веде свій блог та під час окупації потрапив у російський полон та пробув там 100 днів. Аби продовжувати свою роботу, а також ремонтувати авто, яке доволі часто ламається від поїздок на далекі відстані, ми потребуємо вашої допомоги. Підтримати нас ви можете, долучившись до нашої спільноти або одноразовим донатом. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Добре, все вийшло. Бо я завжди забуваю себе засняти так. Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогоднішній свій репортаж я веду із села Залиман. Україна понад усе, ми переможемо. Початок, кінець готовий. Все вийшло. Да? Поїхали додому. Тепер ми вас широким углом цим заснімемо. Куди? Направо, налево? Направо. Коли розпочалася війна і зайшли рашистські війська в наше селище, то я з балкону своєї квартири зняв і виклав в YouTube для архіва колону рашистських військ. Рашисти, окупанти. Оце руський мір. Щастя несе. За що прийшла розплата, ясна річ. 28 травня мене заарештували і відвезли в Балаклійський слідчий ізолятор, де я провів рівно 100 днів, як найбільший бендерівець Балаклійського району. Чоловік, якому 70 років. Колона, це додають 2 березня. Оце та колона, яку я знімав з балкону. Пішли на Залиман.
Відвезли мене в Балаклійський слідчий ізолятор в 3-ю камеру. І коли я зайшов, там було 7 чоловік, я 8-й. І сказали, завтра буде допит, готуйся, балакай тільки по-російськи. На другий день був вже допит, я балакаю по-українськи, а російську мову забув. Ну, а вони ж для того, щоб пам'ятав за кожне слово електрошокером, дубина, палка і так далі. Було 8 допитів. На 5 допитах були катування. Ніякого зв'язку не було, я просидів 1,5 місяці, взагалі ніхто не знав, де я, що я. Тоді, коли хлопці випустились, я сказав, що зайди в магазин, передай. Думав, що все пройшло, а воно, бачите, як. Не можу я спокійно говорити про дружину. Тому що завдяки їй я живий. Вона визволила мене. Ну, коли мене випустили 4 вересня, я прийшов додому, стіл був весь пустий, нічого не було. У мене було 5 обшуків, тут забрали все, що можна було забрати. Ні камери, ні комп'ютерів, ніде нічого. Ну, завдяки тому, що я добрі друзі дали і комп'ютер, і відеокамеру. І я вже 16 березня знімав в Ізюмі. Перепоховання було, 400 чоловік, там було перепоховання, з'їхалися журналісти з усього світу. Ну і потім почав їздити по селах, знімати оці всі руїни, розруху, так як знімав до цього ці ж самі села «Мирне життя» на протязі 30 років. То тепер знімав руїни, засняв 8 розбитих шкіл, де я знімав дітей шкільні роки. Оце вам «Руський мір», який прийшов, приніс «Руський мір» в Україну. Працюю до сих пір. Кожного дня викладаю в себе на Ютубі якийсь сюжет цікавий, щоб цікаво було дивитися людям. І все. От ви в мене взяли інтерв'ю, я у вас візьму. Поговоримо, хай люди дивляться. Друзі, привіт! Мене звати Сергій, я координуючий редактор у Гварі. Для того, щоб далі працювати, а це означає платити командам гонорари, їздити на деокуповані території, ремонтувати авто, його заправляти. Для того, щоб робити якісні тексти та новини, нам потрібна ваша допомога. Для цього ми створюємо спільноту. Це середовище однодумців, які допомагають нам створювати наші продукти і підтримують нашу роботу. Разом з вами ми можемо створювати якісне регіональне видання і створювати історії, які змінюють регіон, змінюють Україну. Прошу вас підтримати нас донатом або приєднатися до нашої спільноти, бути з нами на зв'язку і разом створимо круте регіональне видання. Дякую вам.